Луганської обласної ради заявляє позицію депутатського корпусу обласної ради та категорично засуджує злочинні накази влади, які призвели до загибелі мирних людей, і вимагає покарання винних у вбивстві та тортурах наших громадян. Ми висловлюємо свої співчуття сім'ям та родинам загиблих на Майдані Незалежності. Усім полтавцям, які отримали поранення, гарантуємо надання якісного і повного медичного лікування, чи на Майдані, чи тут. Розуміючи свою відповідальність перед полтавською громадою, президія обласної ради вимагає негайної відставки президента України. Та проведення позачергових президентських виборів не в грудні, негайно. Негайно! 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 Вважаємо за необхідне проведення і дострокових парламентських виборів. І місцевих. Закликаємо негайного сформування уряду народної довіри. Звертаємося до Верховної Ради України з вимогою прийняти відповідні рішення, які забезпечили повернення до Конституції 2004 року. Уже є таке рішення. Далі, зверніть увагу. Переконливо пропонуємо депутатам усіх рад Полтавщини не брати участь у зібранні у місті Харків, яке за попередніми даними сперевоно на розкіл України. Тобто, щоб ніхто до ГЕПи і ДОПи не поїхав. Ніхто! І це є позиція президії обласної ради. З метою широкого обговорення та врегулювання суспільно-політичної ситуації 24 лютого 2014 року на 10 годину ранку скликається 21-ша позачергова сесія обласної ради 6-го скликання. Тому, шановні друзі, дорогі мої земляки, патріоти, екстремісти і дорогі ви мої екстремісти-терористи, приходьте всі 24 лютого на 10 годину до обласної ради і підтримайте нас, щоб ми чітко все це зробили. Тепер наостанок. Знаєте, я не підтримую актів вандалізму. Але якщо сьогодні ми це зробимо красиво, то хай це буде красиво. Далі, шановні друзі, я ще раз повторюю, що сьогодні вірити тим людям, які показали себе, які от прийшли з нами в Судному світі сюди, бив себе в груди і клича «Слава Україна!» Вибачте, який нахрен «Слава Україна», якщо ти її захищаєш? Так чи ні? Тому довіри нема. Тому я кажу, що сьогодні має діяти принцип народовладдя безпосередньо.